Привіт, друзі! Зіркові новини! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Ірина Білик, українська співачка, переклала українську пісню Ми будь місті», яку перша випустила в 2008 році. Цей хід вона присвятила своєму колишньому чоловікові Дмитру Дікусару, з яким перебувала в стосунках у період з 2007 по 2010 рік. Варто відзначити, що нова версія пісні більше сподобалася шанувальникам артистки. Тепер приспів звучить так: розквітає ніч, зоряне панно, і стихають кроки за моїм вікном. Віру Добро вже не зупинити, я ловлю твої бажання кожну мить, ми будемо разом, я знаю. Таких, як я, не буває, таких, як ти не втрачають. ми будемо разом, я знаю. Користувачі мережі відреагували так. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях. Ірочко, це просто супер. Боже, пісня українською звучить дуже красиво. Це щось неймовірне. Вау, просто магія, голос заворожує. Пісня придбала нові фарби. Білик і декусар познайомилися на шоу танці зірками. Між ними закрутився роман. Три роки вони перебували в шлюбі, який зареєстрували в Ріо де Жанейро. Спільних дітей у них не було. На початку повномасштабної війни в Україні, де кусар вступив до лав ЗСУ, він захищає нашу країну на фронті. У недавньому інтерв'ю він розповів, як ухвалив рішення вступити до лав ЗСУ. Чи було у нього бажання повернутися до цивільного життя, за яких умов ми можемо здобути перемогу, і про що він мріє після перемоги? Нагадаємо, співачка Ірина Білик відреагувала на смерть матері Кузьми Скрябіна Ольги Михайлівни. Зірка показала архівне фото та написала слова, які довели користувачів мережі до сліз. Так, на світлині, яку розмістила Білик, усміхнений скрябін, стояв поруч зі своєю мамою. Він тримав її за руку, ніби то збираючись запросити на танець. В іншій руці артист тримав бокал, і скрябін, і його матір дивилися на камеру та мали щасливий вигляд. Є тільки один великий сенс у цій смерті. Вона дуже скоро побачить свого Андрійка. Спочивайте з миром, Ольго Михайлівно написала білик. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Почуємося.